Ознайомлення з усіма туристичними об'єктами лівого, тобто нашого Хмельницького берега Дністра, чи не найголовніше завдання експедиції. Бахота – одне з таких місць. Саме на березі цієї затоки вже багато років щоліта працює одноіменний дитячий оздоровчий табір. Директор табору Юрій Чайковський намагається і відпочиваючим дітям, і гостям створити необхідні умови для ефективного проведення часу, зокрема для цікавих і корисних екскурсій. Саме тут, неподалік дитячого табору, знаходиться всесвітньо відомий древній печерний монастир. Гостину зустрічає відвідувачів цієї унікальної історичної пам'ятки 11-15 століть її господар на громадських засадах екскурсовод Тарас Горбняк. Бахота відома з 1240 року, хоча на той час вже було велике місто. Тричі воно було руйноване. Останній раз руйнація пройшла на моїх очах. Це в зв'язку з будівництвом Дністровської гідроелектростанції, коли в 81-му році було її закінчено будівництво. Тоді люди були переселені, цвинтаря зруйновані, будинки також зруйновані. І тоді почалося вже повністю затоплення цього водоймища, яке йшло на протязі 6 років. По відношенню цього місця, де ми з вами знаходимося, монастиря, то його корені взагалі також дуже глибокі, як печери, які зараз відвідують багато людей, він десь під 4 тисячі років. Це явно тоді вже християнських слідів тут ще не було. Християнські сліди появилися десь років 1000 назад. І про це є також напис на стіні, який, на щастя, сьогодні зберігся, що засновником цього монастиря, як християнського центру, є саме ігумен Григорій. Це місце сьогодні має статус державної пам'ятки, і от одне і друге є дуже привабливим для туристів не тільки нашого краю, а й взагалі з усього світу. Знаєте, у мене такий був випадок 2 тижні назад, коли приїхав один чоловік із Донецька. Наверху, стоячи біля Христа, подивився на всі ці простори, які він бачив, каже, дуже вас гарно. Я, мабуть, приїхав, каже, з самого далекого місця сюди. Я йому став пояснювати, що якщо ви вважаєте, що Аргентина, чи Австралія, чи Китай, чи Індія, чи Карибські острови, чи штат Флорида, Сполучених Штатів Америки, знаходяться між Донецьком і Бахотою, я кажу, я цілком з вами згідний. Тобто сьогодні тут зустріти будь-кого з будь-якої держави, це, як кажуть на Україні, як добрий день сказати. Людей дуже багато відвідує. Зібравши необхідні для створення телефільму матеріали, зробивши відповідні відеозйомки, член експедиції «Дністер-2011» повертається у розташування дитячого табору, неподалік від якого поставили свої палатки для ночівлі. А в таборі в цей час спостерігається чимале пожвавлення. Це риба добута підводним полюванням. Було виловлено буквально 5 метрів від берега, глибина 1,5-2 метра. Даруємо цей трофей дітям Бахоти. Наступного дня експедиція «Дністер-2011» попливла у Староушицю, останній пункт свого маршруту, звідки вчора й повернулися у Хмельницький.